Доброго дня всім, хочу похвастатись приміщеннями на другому поверсі нашого комплексу. Це таке гуртожиток для проживання персоналу, також офісні приміщення. Майже закінчили, залишилось тут маля, вже такі закінчує деталі, підфарбовує. Сім кімнат. Всі обладнані душовими кабінами, тобто санузлами і міні-кухня. От. Кожна кімната, здається, загалом 26 чи 27 квадратних метрів. Ну і два офіси. От, зараз покажу. Так виглядають кімнати. Санузли. Кухня. Ось такі кімнати. Для проживання. Тут такий офіс. Все.